Цей освітній серіал буде про те, як шукати роботу. Ви дізнаєтеся про депозити та кредити, як вони працюють, яке місце мають у житті людини. Що таке фінансове планування? Що таке фінансові цілі та як йти до їх досягнення? Якщо ви хочете вибратися з боргової ями, закрити кредити або навчитися правильно їми користуватися, інвестувати та примножувати капітал задля стабільного та світлого фінансового майбутнього. Це особливо буде корисно в поточній економічній ситуації.